Доброго ранку. Давно вже прокинулися, багато всього зробила, вже Алісочку покупала, я себе в порядок привела також. Почуваю себе також знову не дуже добре, але нічого, все нормально. Просто, напевно, перемерзла вчора, намокла, і знову моє горло просто відлетіло в стратосферу десь. Так що лікуюся. Зараз уже друга година майже. О 2-й годині у мене зустріч із Міхаелем, це менеджер нашої локації. У нас була зустріч запланована на ранок п'ятниці, а сьогодні вже понеділок, і вийшло так, що попередня зустріч у нас зірвалася, бо він забув про неї просто. Ми трішки не вписалися в графік, нічого страшного. От тому зараз він там розмовляє з дівчинкою, і буквально через декілька хвилин я вже піду. Я собі маленькі нотаточки зробила, а Лісунечка зараз спить. Я вже її вклала, вже сьогодні її покупала. Вона вже встигла і поплакати, і з Кірою погратися, на самокатах покататися. Але хотіла на двір вийти, але так як у нас була запланована зустріч з Міхаелем, то однозначно я розуміла, що поки вона не відбудеться, ми не вийдемо. І плюс була погода, просто катастрофа. Амстердам, привіт. Тут з самого ранку там щось робили постійно, і з 8-ї години постійно там то зливали воду, то ще щось. І ще сьогодні о 7-й вечора у нас. Що у нас? Азов з Олею у нас сьогодні. Він переніс, він був запланований на середу, але у зв'язку з її від'їздом вона буде в поїздці в цей час, і тому ми груповим таким рішенням вирішили, що перенос буде на сьогоднішній день. От, так що, ой, хтось там бігає, шумлять. Отака у нас гучність. У нас взагалі ніякої шумоізоляції немає. З цим є такі величенькі проблеми, але ми з цим справляємося. Алісочка спить. Я сподіваюся, що наша зустріч пройде швиденько, і я вже хочу ще раз передивитися. Мені потрібно передивитися по акомодації відео. Я хочу зробити домашнє завдання, тому що я вчора і позавчора закривала хвости за попередній тиждень, який у зв'язку з хворобою і з поганим самопочуттям, і взагалі з моїм регресом, я просто випала, і тому мене так віднесло на декілька кроків назад, тому нас доганяє трішки. І з дівчатами ще вчора у нас знову не відбувся мастер-майнд. Я вже питала, кажу, може, давайте щось робити, буде чи не буде. Лола запропонувала спробувати перенести це або на середу, або на четвер. Я кажу, ну, я значно за середу, в четвер не знаю, як нам складеться. Тому отак от. Такі справи. Завдань багато, моментів, які треба закрити, також дуже багато. Все, буду йти, бо вже запізнююсь. Все, всім гарного дня. Я сьогодні такий. Подобається мені колір дуже-дуже. На зв'язку. Все, я повернулася, зустріч пройшла, так що ми добре поговорили. Годину, багато було питань про різне, і про ментальне здоров'я, і про те, як там справи вдома, і якщо в нас тут, що влаштовує, які можуть бути рекомендації з їхньої сторони, з нашої сторони. Я так зрозуміла, що це такі історії, вони будуть періодичними. Є питання, над чим подумати, ну така домашня робота. Лісочка спить, так що 53 хвилинки ми проговорили. Так що я все буду також зараз займатися далі своїми справами. Хочу подивитися урок, поки Лісунька, і якщо встигну, то хоча б розпочну робити ще домашнє завдання. От, так що всім гарного дня. Все, ми і на курс встигли, на зум-сесію, і з Сашенькою порозмовляли. Так що. Така погода, але стало трішки світліше, там було все одно взагалі похмуро так. І дивіться, яке небо, мені здається, що все одно буде дощ. Сьогодні півдня вже діє дощ, так що діє дощ. Пішов, йшли дощі. Ідемо. Ура! А як ти тільки ще ножкою робила? Покажи. Ні, от так. Не буду. Ну покажи ще раз. Ні. Будь ласка. Ні. Алісочка тільки ще так смішно ножкою так робила, танцювала. Не будемо тут стояти. Не будем танцювати. Ну, добре, не будем танцювати. А хто з Кірою тільки що бігав? З Кірою, з Ростиком, з Катією. І шоколадочкою нас пригостили, снікерсом маленьким. О, танцюють? Ой, Бося, що за танці такі, дикі танці. Лапки. Ту-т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 у
Алисоня, еще раз, давай, еще, давай, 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 давай. Ой, Боже. Что там за суперконцерт? А кто это? Музыкальная вечерка какая-то там. Мы тебя кохаем. Скажи, тату, кохаю. Тату, кохаю! Тату, сумую! Тату, сумую! Сумую! Да. Мы в домике! Мы в домике! Мы в домике! Мы в домике! Мама в домике. Мама в домике. А Алисочка в домике? Да, я в домике. Алисочка в домике. Вот так. И мама в домике. Да, я в Ты зарядку робишь, да? Ой, закрутилась, закрутилась. Ура! Топ-топ-топ ножкою. Топ, топ. Тут я. Тримай Люську. Тримай Люську. Моя зірочка. Що ще ти хочеш? А ну-ка зараз. Давай, де там було? Так. Ту-ту-ту-ру. Топ-топ-топ. Опа, стрип-скок, стрип-скок. Ой, закрутилась. Ой, зайка, красунька. Ой, топ-топ-топ. Давай. Топ-топ-топ. Стрип-стрип-стрип-скок. Молодець. Опа. Ой-ой-ой, хто так танцює? Обрать. Готов. Рейнджеры.
Аліса? Так це ж Ростіка, треба віддати. Ні, моє. Моя? Все, уже моє. Вперед, юні рейнджери. Це треба вимкнути світло, дивись. Отак. Вау! А якщо повністю? Темно, так, темно. О, у нас знову дощ, Аліса, знову дощ. Ти уявляєш? Ну, знову і сильний який. Вон знову ліє. У нас просто зачинені було віконечка, і ми нічого не почули з тобою, котик. Бачиш? У вікні напроти. Подумай, чому тут азбука Морзе.